ООВОЗ уже застерігає, світ вступає в нову хвилю зараження. І вона не менш небезпечна, ніж попередня. Цього тижня був зафіксований показник у 150 тисяч інфікованих у світі за добу. І медики знову закликають країни максимально обережно виходити із карантину. Продовжувати дотримуватися дистанції, носити маски. Не менш важливо також залишатися вдома, коли ви почуваєтеся зле. Цього тижня прилетів небезпечний дзвіночок знов з Китаю. Через спалах коронавірусу там закрили Пекін. І зараз проводять такі самі карантинні заходи, як свого часу у Вухані. Люди, звісно, вже спокійніше сприймають ситуацію після попереднього спалаху. І цікаво, що і країни з урахуванням свого досвіду готуються до можливої другої хвилі. Як саме, Христина Катерина знає. Коронавірусне дежавю. До столиці Китаю повернувся COVID-19. Уперше за останні 2 місяці. Новий випадок інфікування підтвердили 11 червня. За півтора тижня кількість заражених зросла до 200. В усіх випадках недуга поширилася всередині Пекіна. Навчена гірким досвідом, влада Китаю зреагувала блискавично. Десятки районів столиці закрили на карантин. На замку школи й дитячі садочки, ресторани та непродовольчі крамниці. В'їзд і виїзд із міста обмежені. Скасовані авіарейси. Мешканців Пекіна масово тестують на коронавірус. Ми дуже схвильовані. Моїй родині пощастило не захворіти взимку. А тепер боюся, що хтось із близьких підхопить інфекцію. Крім того, страшно залишитися без роботи у повній ізоляції. Осередком спалаху, як і минулого разу, став продуктовий ринок. Сіньфаді – один із найбільших у Пекіні. На нього припадає 70% поставок овочів у столиці та 10% свинини. Звідси харчі потрапляють на вітрини крамниць та супермаркетів. Через велику кількість працівників та відвідувачів влада побоюється, що коронавірус швидко розлетиться та переросте у другу хвилю епідемії. Сіньфаді та ще кілька ринків Пекіна закрили. Влада відшукала 200 тисяч людей, зокрема із інших міст, які були на ринку впродовж 2 тижнів перед закриттям. Їх посадили на карантин. Ми встановили, що більшість пацієнтів працюють у відділі морепродуктів, а також яловичини та баранини. У пацієнтів з відділу морепродуктів симптоми виявилися раніше, ніж інших. Наші оцінки показали, що низька температура та висока вологість може бути сприятливим середовищем для життя коронавірусу. Вірус виявили на дошці для нарізання імпортного лосося. Пекін призупинив його поставки з Європи, хоча в китайському центрі з контролю захворювань кажуть, причина не в рибі. Самотужки підхопити коронавірус вона не може. Тож, найімовірніше, COVID-19 передався від тих, хто з нею працював. Гіпотезу про вірус у лососі спростовує і Всесвітня організація охорони здоров'я. Раніше там заявили, що коронавірусом не можна заразитися через харчі чи напої. Достеменне джерело поширення недуги встановлюють досі. Утім, Китай вже заявив, COVID-19 завезли до Пекіна з-за кордону. Те ж саме припускає і ВООЗ. Ми досягли неабиякого прогресу, надто щодо ізоляції та стримування вірусу. Цілком очевидно, що штам вірусу у Пекіні не той, що був 2 місяці тому, а такий, який розвинувся під час пандемії у країнах Європи. Тож до Пекіна він потрапив з-за кордону. Цілком можливо з Європи, США чи Росії. Новий спалах не лише в Китаї. У Німеччині на одному з найбільших м'ясокомбінатів у Європі недугу підхопили понад 1000 людей. Тож говорити про подолання епідемії зарано, а друга хвиля коронавірусу може прийти значно раніше. За прогнозами ВООЗ, восени до недуги додадуться ще й сезонні захворювання, як от грип та ГРВІ. Тому повторна епідемія буде важчою і масштабнішою. За даними Європейського центру профілактики та контролю захворювань, під час першої хвилі коронавірусом у різних країнах Європи перехворіли від 2 до 14% населення. Тобто 85-90% не мають колективного імунітету і залишаються вразливими до COVID-19. Крім цього, сам вірус мутує і здатен посилюватися. Важливо зробити все, щоб ця криза у галузі здоров'я не перетворилася у безпекову. Ми узгодили новий операційний план для надання підтримки союзникам і партнерам, погодилися створити запаси медичного обладнання і фонд для придбання критично важливих предметів. Медичного призначення. До другого пришестя ковіду готуються і винахідники. Американські вчені удосконалюють вентилятори для легень. Ізраїльські виготовили маски, які здатні самоочищатися. А німецькі розробили пристрій для дотримання дистанції.
Втім, інновації лише полегшують життя під час пандемії, а не запобігають їй. Це може зробити лише вакцина, якої досі нема. Нині у розробці понад 100 потенційних препаратів. Перші дози дієвих ліків ВООЗ сподівається отримати вже восени, якраз на початку прогнозованої другої хвилі. ВООЗ працює над механізмом справедливого розподілу вакцин. Скажімо, у нас буде 50 або 100 мільйонів доз до кінця року. Як ми повинні їх поділити? Мають їх отримати ті держави, які заплатили за ці препарати, чи все ж медики на передовій та найбільш уразливі верстви населення? Ми сподіваємося, що у 2021-му матимемо 2 мільярди доз кількох ефективних вакцин, які надійдуть у широкий вжиток. А поки вакцину не винайшли, підсумки тижня нагадують. Найкращим захистом, за версією медиків, є соціальна дистанція, маски і рукавички. Дотримуйтеся простих правил і не хворійте. Христина Катерина, підсумки тижня.